Організаторами цього заходу стали молоді активісти та журналісти. Вони в соціальній мережі звернулися до людей із різними політичними поглядами, які сповідують українську ідею державотворення з тим, аби подати один одному руку в День Соборності України, забути всі образи і негаразди в суспільстві і виступити за всенародне єднання. Творити нову Україну, яку нам заповідають герої Майдану та захисники територіальної цілісності України. Це не просто праздник, це событие, яке говорить нам, що на сьогоднішній день дуже актуально вот ці принципи соборності нам всім розвивати, соблюдати і насаждати. Я підтримую, я знаю, що вся наша організація підтримується, і ми будемо сприяти саме рухові молодіжному в цьому плані. Це дуже класна ідея. І ми завжди, коли проводили такі акції, от, наприклад, навіть остання акція, 1 січня, день народження Степана Бендери, ми, до речі, всіх запрошували. Я на сесії міської ради оголосив, ну, крім Свободи, ніхто не прийшов. Ну, чомусь. Ну, хоча це, я вважаю, я згоден, що, можливо, хтось не підтримує, але це нормальна ідея, це є, як ви кажете, от ви казали, виховання нашої молоді. Також я дуже сильно підтримую аполітичність цього всього. І також я б хотів запропонувати, щоб це було не тільки як державні свята, а, наприклад, от 29-го буде день річниця Крут, також річниця Базару. Об'єднує нас Україна. За це час у нас з'явилися такі поняття, як волонтерство, з'явилися такі поняття, як... Ну, скажем так, сузим сегодня такой день знаменательный, киборги и так далее. И мы знаем, что у нас действительно есть много общего, и мы готовы периодически, хотя бы периодически, забывать о каких-то вещах, возможно, даже принципиальных, для того, чтобы быть ради единой цели, вместе, рядом. Учасники дискусії були єдині в тому, що такі свята слід відзначати під єдиним прапором України, яку народ вистраждав і сьогодні захищає її незалежність у боротьбі із проросійськими терористами.